Я думаю, що для відкритого доступу це нова інформація. Вона дійсно була вже в справі, яку ведуть слідчі тут в Голландії в рамках розслідування справи про збиття Боїнгу в спільній групі з розслідування. Звичайно, що на це, як в рамках розслідування, ще ніхто не може посилатися, оскільки є таємниця слідства, тому це дуже корисна робота, яку провели журналісти, тому що тільки відкриті джерела можуть зараз використовуватись, поки йде слідство і поки немає судового розгляду. Водночас, я думаю, що ми скоро всі почуємо ще новини від спільної слідчої групи.